Добрий день всім моїм прихильникам на каналі YouTube Олександра Кварта. Я записую це відео прямо з Карпат, з Галичини, з Гуцульщини. І мені дуже приємно, що за останній місяць в мене найбільша кількість відгуків під моїми відео, моїх виступів, концертів на моєму каналі. Тож я вирішив зробити такий невеличкий підсумок за цей місяць і відмітити всіх коментаторів, які писали відгуки під моїми відео. Тож я почну з тих, хто залишив від 5 до 10 відгуків під різними відео на моєму каналі за останній місяць. Ольга Алієн, Павло Харчевний з Америки, Олеся Кузло, Біса Патерсон, Ксенія Гриценко, Демі СС, Світлана Дворнік, Валентина Данілєвська, Альона Хохлачова і Алла Баєва. Давайте їм поаплодуємо. Мені дуже приємно. Тож, я читаю нікнейми, і якщо я зробив якусь помилку, вибачайте, я завчасно прошу вибачення. Дуже приємно, що тут є із Америки, і із Польщі, і з України, і з Росії. Скрізь люди дивляться і пишуть свої відгуки, і залишають свої коментарі. Продовжую з тих, хто залишив від 10 до 15 відгуків. Вони отримують от такий календарик, як подяку за їх підвищену увагу. Буде вказано мій Gmail, пишіть, будь ласка, в особистому повідомленні свою адресу, і я відправлю вам його по пошті. Я хочу зачитати їх нікнейми. Тоня Чурова, Олег Мальонкін, Надежда Федяєва, до речі, моя землячка, я знаю, Анна Буріто, це з Польщі, і Людмила Широнова. Продовжують низку винагород за найбільшу активність ті, хто зробили від 15 до 20 відгуків і отримують настільний ось такий подарунковий календар. Ось такий. Ну, ось такий календарик від Олександра Кварти. Відправляйте свою адресу на мій Gmail і отримаєте його по пошті. Наташа Амінєва, Йордан Хвирчилков, Lenovo A3000 і Галина Київ. Ці мої глядачі зробили від 15 до 20 відгуків, за що я їм дуже вдячний. І хотів би відмітити окремо Lenovo A3000. Всі коментарі зроблені у віршованій формі, так дуже поетично написані. Дякую окремо за ці коментарі. Ну і фаворитом, нарешті, фаворитом місяцю по відгукам стає переможця. За найбільшу активність, яка написала під моїми відео до 30 відгуків. Людмила Маліна, я вас вітаю. Я вам дарую ось такий диск з своїми піснями. От, і тут, до речі, всі написані, хто писав вірші, хто музику, тут всі автори є. Ваш приз чекає на вас. Хотів би подякувати і іншим моїм шанувальникам та прихильникам моєї творчості. Пепі Хварчилкова, Валі Рибаков, Надія Савченко, Дар'я Березовська, Люда Яковлєва, Оксана Я, Владимир Розмєріця, Людмила Гаврилова, Флегер 250 із Польщі. От, та іншим. Я всім дуже-дуже вдячний. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Як завжди, ставте лайки і пишіть відгуки, мені дуже приємно. Я намагаюся всім відповідати, всі прочитувати. Якщо я в дорозі десь, то я можу відповісти трохи пізніше. Але мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео, мої виступи. І ці всі пісні я співаю для вас. Тож до зустрічі на моєму каналі Олександр Кварта.